центральній площі Збаража відкрили документальну виставку «Справа Майдану на шляху до правосуддя та історії». Це 8 стендів з інформацією про слідчі дії та деталі розслідувань, судову статистику та хронологію подій Революції Гідності. Розглядає стенди місцева жителька Вікторія Бутюк. На виставку жінка прийшла з 5-річною Дариною. Кожен повинен віддати честь наші небесні сотні, адже вони почали боротися, і з них почалося, мені здається, становлення України, боротьба за європейські цінності, за незалежність. Наше майбутнє покоління це також повинно пам'ятати. Ми не повинні забувати це, адже це велика рана, мені здається, на сторінках історії України. Великі томи справи, вона триває стільки років вже, і це важливо і для батьків, і для всіх, мені здається, громадян України, щоб це була справа закрита і завершена до кінця. На відкриття виставки прийшов Юрій Войтович. Він батько наймолодшого героя Небесної Сотні – 17-річного Назарія Войтовича, якого 20 лютого на Інститутській застрелив снайпер. Він розповів, на якому етапі судові справи. На 90% справи не довершені до кінця, тому що одних беркутів повідпускали або, як говорять, обміняли, а інші повтікали. Я думаю, треба ще нагадувати це все. Чому Майдан був, чому російсько-українська війна у нас почалася, чому зараз хлопці гинуть, чому справи не закриті ще до нинішнього дня по Майдану. На Тернопільщину ці стенди привезли вперше, розповідає співорганізатор виставки в Збаражі, батько героя Небесної Сотні Володимир Голоднюк. Тут вона діятиме до 9 серпня. Далі її повезуть містами Тернопільщини. Музей Революції Гідності в Києві зробили таку документальну виставку по розслідуваннях вбивств. На якій стадії, що саме, яка інформація є наявна, хто підозрюваний, куди втекли, скільки їх було і так далі. Оця хронологія подій, власне, є на цих стендах. Ми хочемо донести людям, що багато чого зроблено, багато чого не зроблено, багато чого втрачено. Інтерес, звичайно, суспільства до справ пропав. Я розумію, чому. Події на сході України і на півдні України досить важкі. Але непокарне зло має властивість повертатися. Тому ми повинні пам'ятати, що сталося, ми повинні знати, хто винуватий в цих розстрілах. Суспільство повинно надати належну оцінку тому, що відбувалося, відбувається і чим воно все завершиться. До виставкового проєкту долучився й Офіс генерального прокурора. Згідно з інформацією на стендах, до суду скерували 165 обвинувальних актів щодо 301 людини. Йдеться, що обвинувальні вироки винесли 29 особам, а 19 звільнили від кримінальної відповідальності. Виставку вже показали в Києві та Львові. Під час Революції Гідності загинули 107 людей, повідомляють у Національному меморіальному комплексі Героїв Небесної Сотні. Загиблих учасників Революції Гідності назвали Небесною Сотнею. Серед героїв сотні – 7 жителів Тернопільщини. Олександр Капінос, Остим Голоднюк, Назарій Войтович, Василь Мойсей, Ігор Костенко, Тарас Слободян і Василь Аксенин. Усім їм посмертно присвоїли звання Героя України. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.